завжди у цій порі програма «М-хвиля» – все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. У Львові відбувся гітарний конкурс у межах проєкту «Jazz Colo», організатором якого є відомий бас-гітарист Ігор Закос. Яка панувала там атмосфера та хто став відкриттям фестивалю – дивіться в сюжеті. Він же існує з 2007 року. В цьому році, в наступному році це буде ювілей 10 років. І от цей сезон новий, він трошки відрізняється від попередніх. Якщо ми в попередніх робили, кожного місяця готували нові програми української джазової музики, імпровізаційної музики, може так правильніше, то цього року ми зробили 6, плануємо зробити 6 міні-фестивалів інструментальних. От сьогодні буде перший гітарний міні-фестиваль, і в рамках цього міні-фестивалю ми проводимо конкурс у Львівській державній академії, в якій я мав задоволення і честь вчитися. Зараз я тут буду працювати дистанційно, і керівництво погодилося проводити тут цей конкурс. Члени журі – це відомі музиканти, відомі гітаристи українські – Олександр Павлов, Сергій Овсяніков, Женя Оваров і Дмитро Коваленко. Які будуть сьогодні їх слухати, вони відібрали 10 кращих, і сьогодні 10 кращих приїхали до Львова, і тут будуть показувати майстерність свою, своє мистецтво, свою музику. Критерій дуже простий. Запрошувались молоді музиканти, які грають імпровізаційну музику. Сюди відноситься і блюз, і фанк, і ф'южн, і джаз. Це все імпровізаційна музика, тому репертуар буде мати широкі рамки і можливості. Важливі технічні вміння, імпровізаційні, твір в цілому. За понад 4 години прослуховувань нагороди таки знайшли своїх володарів. Тож лауреатом першої премії конкурсу «Jazz Guitar Colo» став Тарас Кушнірук. Друге місце посів Михайло Менделенко. Закривши трійку найкращих – Микола Зінченко. Переможці будуть грати з нами в Києві, а вже 10 листопада тут же ж у Львівській музичній академії буде проходити конкурс піаністів. Також ввечері концерт в копальні кави з піаністами, де я теж запрошу кращих, найвідоміших українських джазових піаністів. Вони будуть сидіти як члени журі. З ними ми готуємо велику цікаву програму і у Львові, і в Києві. І в рамках цього міні-фестивалю вже піаністів буде проходити так само конкурс молодих виконавців. We'll be right back.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Музична присвята. Гурт «Троєзілля» презентував відеороботу на кавер-композицію Кузьми Скрябіна «Сам собі країна». Ідея та режисура нового кліпу належить співачці Анастасії Войтюк. За її словами, музиканти та знімальна група чимало дискутували з приводу того, як саме виглядатиме ролик. Кожен носив свої ідеї та пропонував те чи інше бачення. Зрештою, крапки над «і» у цій історії поставили виведені на стіні одного із львівських будинків слова Кузьми. Ось тоді учасники колективу одразу ж і остаточно зрозуміли, яким буде цей кліп. Головними героями міністрічки стали не лише музиканти й перехожі, а й стіни будівель, на яких продовжують жити вірші та мурали гурту «Скрябін». Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда – не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна.
романтичний ролик від львівських музикантів. Попри гурт «Шосте чуття» презентував кліп на композицію «Одна любов». Новий сингл став одою кохання. Саме молодята надихнули колектив створити спеціальний трек. А згодом і додати тематичне відео. Кадри із найщасливіших миттєвостей та режисерські вкраплення зробили своє. Тож і вам пропонуємо насолодитись цим чудовим відеороликом. Ти знов чекаєш новий день. Для звершення твоїх натхнень. І мрія в тебе є одна, щоб ця любов була твоя. Є любов одна на все життя. І це твій шлях без вороття. І нехай не заснуть твої почуття. Лиш одна любов до забуття. Ніжні почуття, її рука, його рука, і вже єднаються серця. Спустився ангел із небес та втрутився у цей процес. Любов і щастя дарував, на все життя їх поєднав. Є любов одна на все життя. Це твій шлях без вороття. І нехай не заснуть твої почуття. Лиш одна любов до забуття. Новинка у стилі Easy Listening Music. Гурт «Сальто назад» презентував кліп на композицію «Не вмію». Трек став симбіозом електронної музики та регі-мотивів. Відеоробота ж інтернаціональною співпрацею. Симбіоз творчих ідей режисерів з Ізраїлю Саші Прилуцького, Костянтина Михайлова, які зняли відеоролик українському гурту з африканкою у головній ролі. Закохані вчора, сьогодні стомлені. Тому я маю рятувати нас від повені. Я не що турбує нас, проте не розмовляємо. Але ми маємо цінувати те, що маємо.
НМК презентував дитячу книгу «Гупало Василь. 5,5 пригод». Видання стало продовженням відомої композиції. 5 казок-історій та ще й з авторським графічним зображенням. Прем'єра відбулася у Львові на знаменитому форумі видавців. Та й це ще не фінал, тільки розпал історії про Гупало Василя. Наступна новинка – гра про супергероя для малечі. Аж поки не з'явився Гупало Василь. Я ще не вигадав, де він був раніше. Може, собі спав? Поки панувала тиша, може, біля річки царапав натюрморти. І тут почув, як лається незнайомі морди. А лорди повтікали, вони завжди тікають, відразу забуваючи про простих людей. Гупнув Вася першого, гупнув Вася другого, гупнув головного, решта і тікать. Наздогнав останнього, сплющив йому голову, підібрав мольберта і далі малював. Про те, як Васін друг зненацька закохався у одну примудру, всіляко залицявся, дарував їй пудру, але вона примудра за нього не йшла. І попросив ти кореш, Васю далі ж мореш, не міг би ти, друзяко, сплавати туди. І всяко різномотнє, яскраво надприроднє, коротше усе імпортне, привези сюди. Вася каже добре, і поплив до сонця, туди де всі іпонці, дракони і хити. По дорозі гади, лохі іконокради, всіляко намагалися перейти на ти. Гупало Василь, гупав їх усіх, за людську любов, за дитячий сміх. Привіз усе красиве, швидко одружив їх, і намалював всіх, хто на весіллі пив. Чого після того ще з ним було? Скрізь Василь всіх гупав, нахиляв зло. А потім каже: ша, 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 шановні, я бачу, всі ви зовні, а я тут відпочну. Ви не ваші, не ваші, гроші ваші, не ваші. Я краще співатиму гучно про те, як усе це було. Щоб там не було,
Кохання, коханнячко, чому сховалось зраннячка? Чом не заглянеш віконечко, не засвітиш ясним сонечком, не заквітнеш, як та квіточка, не засмієшся, мов дитиночка, що сталося, куди ділося, де шукати тебе, моя зірочко, відізвись, засвітись, серце знов повернись, і весно музичні новинки. На сьогодні більше цікавого шукайте на наших сторінках в соцмережах. Зустрінемось за тиждень. Па-па!